Вітаю тебе, Сергійку. Що? Нарешті у тебе світло з'явилось, ось, і нарешті у тебе Привіт, привіт. з'явився вольний час. Ось, сьогодні у нас не благові пацуки, сьогодні у нас інші геймоди, і я думаю, що я напишу, що буде за благовими пацуками на своїй сторонці у ВКЛ. Ось, а треба що для этого? Як ти думаєш? Треба зайти на сторінку ВКЛ. Не просто. Лепей подписаться одразу ж. Бо там есть анонсы моих новых відео. Ось, так само я там просто розмовляю на різні теми. Можем там поутрить. Ось там, до речі, є ще шмат інших авторів. Ти можеш підписатися, коли тобі цікаво. І там же я напишу про Тірдаун, що там буде, що буде за благовими пацуками. А сьогодні ми на денюк, як ти заважив. І що ми будемо робити? Вітаю, гэта Джексон, що сидить за монтажом. Я надто тупіў падчас запісу, таму я тут, каб сцісла распавесці вам сутнасць відэа. На мапе ёсць два рэжыму гульні, дэзмаш і захоп сцяга. Той, хто прайграе, выконвае пакаранне. Спасылка на пакаранне з'явіцца ў каментарах пад гэтым відэа. Я прапаную вось што, давай не будзем абіраць зараз, а той, хто пераможа, той і абірае наступны рэжым. Згоден? Давай. Дамовіліся. Ты які бок абіраеш? Т бок ці Сіті? Давай ті. Так, ну що, готові? Так, Погнали. Прицели, калі што, мы карыстуемся прицелами, бо мы паспрабавалі. Страляецца... користуємося чи ні? Карыстуемся. Мы паспрабавалі. У Тірдаун лепей выкарыстоўваць прыцэл, бо шкода маленькая. Ты там регенишься. Слухай, спыніся. Так ти теж. Ой, блядь, патрони. Я, бляха, снайпер. А що там вибухнуло? Ззаду тебе. Я... Не-не-не, чакай, не падыходзі до мяне, у мяне хп мало. О, ось зараз пачакай, зараз я подойду. Окей, добре. Пацюк. Я думаю, з чого... Я думаю, давай почнемо ми ось з захвата стяга. Ну що, Хайкс, готовий? Я тебе зараз... Зараз буду кахать. Я тебе... Хать мене не треба. Откахаю зараз. Так, где ты? Куда А ты ты уже где? сховался? Я Где у ты? тебя на Т. Ох, курва. Ах, курва. Так, ну ты зараз на КТ 100%. 100%, я прямо упевнений. Та я ще навіть не заспавнився. Я забуваюся, Що що ти на там. КТ? Ох ти! Та як ти мене ваншотиш знову? Ой, снег, так. Ну ми вже усе перевірили. Зараз усе добре працює. Что? Ты где? Бляха, я тебе А ти де? 10 шу. Ось я тебе чу. патрони! Патрони! Набої, я ведаю, що по-українську набої. Набої! Где ты? Где ты? Ты там? Залишився. Ух, бляха. Где ты? Ось ты где? Ты нават не карыстаешься. Чим? Ты не карыстаешься дверьми. Яны ж могуць там А увесці як тебе їх відчиняти? на правую кнопку мыши. А, так? Ой, Та еще бляха, трошечки. Ну ось. Я калі што Сільвер у КС. Ну, вы бачыце по моей стральбе. О, прабач, гэта было неправильно, Де ти там? А, там же ж двері, точно. Як я тебе просто что?
У тебе, до речі, ранг у КС, коли я не помиляюся, куди більше, чим у мене, так? Ну, ти зрівняв КС та цей, як ця гра називається? Тердаун? Тердаун. Не, ну дай хоть 10 теперь махши мне. Дай мне хоть 10 теперь махши. Ой, ой-ой, я А, захрастер. прикинь, я зрозумів Що таке? один прикол. Що Коли таке? я дохлий, натискаю лівий клік миші, в мене патрони все одно уходять. Ого, Прикинь. як А цікаво. потім я з'являюсь у світі без набоїв. Я зрозумів. А я думав, що типу, кольки патронів, кольки набоїв у тебе Як ти засталося. ваншотиш? Я не Так і є, ваншотю. але якщо ти дохлий, то ти можеш усі патрони потратити. Просто клацає на мишку. Мгм. Цікаво, цікаво. Де ти? Аїм. А ти де? Аїм. О, чекай, я тебе убачив? Ні. Ні. Бляха. Я на Т. Я на Т. О! Ого, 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 о! Перестрелял. А, я могу перезарядиться на вот, пока я... А, так? Так. Так, Де-де-де? ну добре, я на Т йду. Не. Як так? А, шкода, як шкода. Ну тебе все равно часу не губить. Не, коли ти зробиш, вядома... Ой, я забыўся перазрадзіцца. Калі ты зробіш камбэк, то гэта будзе моцна. Але я не думаю, што тебе Але атрымаецца. де ти? Ай-яй-яй. А ведаеш, што я забыўся? Мы пачалі з дэзматчу, а не з сцягаў. Ну хай з ім ужо, хай з ім. Окей, добра, гэта першая моя перамога. Паглядзім, я за КТ, тады я НК бяру. Так. Карта побита, до речі, ми її не перезапустили. А я і не хацеў перазапускаць. Ой, куды я страляю? Ты бачыў, я просто вакол цябе страляў. Ой, я подорваўся. Окей. Так. Ух ти. Ой-ой-ой, хто гэта? А куды ты? А, вось ты дзе. Ой, Ого, та бляха, ти ай. один раз в мене попав і вже пів хп нема. Да ну. Я тебе по голове, я так разумею, трапил. Так. Один стяг мой. А мы его сюда. Ну, давай, ну что ты? Ну, бери стяг, йоп. А, стоп, це ж моя. О, дякую тебе. Дякую тебе, что ты сказал, что это твой стяг, бо. Ты мне просто Я забув. Просто сказал, где ты знаходишься. Это прямо мне допомогло. Слухай, ну мне здається, ти уже проиграл? Уже проиграл. Ось. Ай-яй-яй, ой-ой, о. Ну, вы не глядите, як я стреляю. Ой, прямо перезарядиться. Так, значит, он скрал мой стяг. Я скраду яго челіс. Так, ідзе ён.
Тебе... Я шо, десять и он там? Он лучше это все тут десять. Где ты? А ти йде? Я тебе 10 шу. Чекай, ты тут ці ні? Ох ты ж! Не-не-не-не-не, трапляй, трапляй. я стріляю, це просто жесть. Божухна, вельмі божухна, бо... Ну, ти бачив, як я стріляю? Я думав, я прямо тут. Вельмі дрэнны. Ну, такі, два сільвери сустрэліся. Так, калі што, гэта ўжо трэці сцяг. Ой, ух. А цяпер паспрабуй мяне дагнаць. Де ти там? Дзе я? Вось я дзе... Бляха. Ён вырашыў... Ён вырашыў... Просто бегчы. Ну я таксама тады так зараблю. Бляха, я чую, што ён тут. Я чую, што ён тут. Фу. 4-2, слухай, ну... Не дрэнна, як для пачаткоўца. Прабач, што я тебе тут троллю так. Я... Не хотел. Да и что? Куда я стреляю? Не, я не забил тебе, я не забил тебе. Ой, зараз забил. Прабач, мне прямо тебе шкода вельмі. Мне прямо тебе вельмі шкода. Шира. Чакай, я... Бляха, я думаю, я уже стяг узял, это мой стяг был. Бляха, что я роблю? Патроны! Набої по-українську. Що ти? Ай. Ну ось, ну тебе уже часа нема, перемагчы. І глядзі-ка, мяне яшчэ і забіў на пачатак. На пачатак, што на конец.